Він вже попередній є. Завтра ж комісія буде, ви вже будете затверджувати. Але він вже попередньо звітував, є певні проекти. Тому обов'язкова позиція всіх голів ОТГ прийти до районних голів, поспілкуватися, обґрунтовано з'ясувати собі, що ви будете робити. Це я звертаюсь, будь ласка, і передайте це все головам ОТГ, щоб вони звернулися, зібралися і вибудували в районах єдину позицію, згідно якої ви будете працювати, щоб громада отримала користь, а не знов ж таки місцевих церків, які будуть нам знов розповідати, як нам жити. Я цього не допущу. Я це кажу відверто. І друге, що я хотів сказати. Да? Я сьогодні побачив деяких мерів міст. У мене з Олександром Федоровичем ми спілкувалися, у нього там дійсно дуже багато справ. І я...